Добрий день. Сьогодні ми знову будемо грати Balance 3D, це четверту частину. Буде точно цікаво, бо ми вже пройшли вже на кінець 9 рівнів. І ми переходимо к 10-му до 12-му. І, боже, це тільки початок! Ладно, добре, скоро буде половина. Ми поїхали. 10-й рівень, капець. Ой! А що це було? Добре. Так, отут от скла не може перейти, тому що тут катапульта. Да, це було близько. Так повільніше, а якщо отак, то тоді швидше. Оце класно. Так буду її використовувати. І так нам потрібно щось від третього лиця отак от зробити. Блін, ще муха злетіла. Опа. Давай швидше. Let's go! Ок. Окей. Окей, 11-й рівень, добре. Нічого собі. Тут уже типу, тобто помінялося отака. От що у нас ще виходить. У нас помінялася, тобто, така локація. Ми вже знаходимося на якомусь пустині. Пустинному горі. Походу в Єгипті. Блін, а 11-й рівень оказався таким легким. Добре. Dance. Bam! Ух ти, взагалі не знаю, що це. А стоп, так може ж я не буду проходити? Може в мене вийде отак от зробити? Давайте подивимося. Та удався сюди! Значить, мені не треба було так от проходити. От можна було отак, от такий, ну, повторити таку комбінацію. Повторіть, це просто імба реально. Але вибачте, що я не порішив ці прописи. Ну, хочу, щоб це було покоротше відео. Ну все, 12-й рівень пройде. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока-пока!